грати. Нам треба один одного і ми варті, можливо, з іншим цікавий краще. Все не забувайте, легко виглядає, що відверті каротин бета, я вдав один, де ти у мережі під чужим віком, у ефект через цих віком. Оце одразу, будь заразу, я слів не пам'ятаю, ніфіга і разу, де волію, кілок на Катя, яка мені різниця, Свята ти чи Катя, обов'язково вчаку грати, ти запроторюєш мене за скляні грати, приваті з іншим, цікавий грати.